Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Разом з юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо надавати вам консультації щодо різних юридичних питань. Сьогодні наша тема – це трудові права. З цієї теми ми маємо запитання, давайте ми його послухаємо. Я – особа з інвалідністю третьої групи. Нещодавно мені повідомили, що моє робоче місце буде скорочено і запропонували написати заяву на звільнення за згодою сторін. Я на підприємстві пропрацював більше 7 років. Чи можуть мене звільнити? Богдан, місто Суми. В нашій студії сьогодні юристка системи безоплатної правової допомоги Наталія Сварковська. Пані Наталю, вітаю вас. Поясніть, будь ласка, яким шляхом, згідно законодавства України, відбувається скорочення працівників? Відповідно до статті 40 Кодексу законів про працю, у нас договір трудовий, укладений на невизначений строк, може бути розірваний завчасно. За умови, якщо існує певна реорганізація підприємства, це може бути ліквідація, може бути те саме скорочення штату. Як же ж відбувається скорочення штату? Спочатку звертаються до профспілкової організації. Далі видається спеціальний наказ про скорочення. Іде ознайомлення людей з даним наказом. Тоді відбувається погодження профспілкової організації на дану процедуру, тобто на дане скорочення. Повідомляється центр зайнятості про масове вивільнення робітників і вже проходить саме звільнення. А чи можуть працівника змушувати написати заяву про звільнення? Це досить часте питання. Ні, ні в якому разі не можуть змушувати писати таку заяву. У нас процедура скорочення проходить як? Видається наказ, повідомляється працівник про цей наказ і дається 2 місяці на проведення даного скорочення. Відповідно до статті 49-2 Кодексу законів про працю, дані 2 місяці починаються з наступного дня після ознайомлення працівника з таким наказом. А разом із попередженням про звільнення працівника він має отримати і пропозицію про нове місце роботи? Яка це може бути робота, які посади, вакансії? Так, обов'язково. Під час ознайомлення з даним наказом про скорочення роботодавець або ж уповноважена ним особа зобов'язані запропонувати працівнику роботу. Ця робота повинна відповідати його кваліфікації та посаді. Якщо ж відповідної роботи немає, йому можуть запропонувати посаду нижчого рівня. Але водночас вищого рівня посаду запропонувати такому робітнику, на жаль, не можуть. І вже процедура скорочення відбувається тоді, якщо робітник не погодився на таку посаду. А щодо працівників, які мають інвалідність, як у нашому запитанні, то які трудові пільги для них передбачаються? Особи з інвалідністю мають певні трудові пільги. По-перше, до них не встановлюється ніколи, ні за яких обставин випробувальний термін, згідно статті 26 Кодексу законів про працю. Також вони, відповідно до закону України про відпустку, можуть самостійно вибирати собі час відпочинку, навіть якщо вони не пропрацювали 6 місяців. Що стосується скорочення? На жаль, пільг по скороченню для осіб, які мають інвалідність, немає. Існують лише пільги для людей, які мають інвалідність внаслідок війни. Дякую вам. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на АТВ.